Доброго дня. На Суспільному мовнику «Я Поділля» випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 1 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Дитячий садок відкривають сьогодні в селі Антонівці Ярмолинецького району, де до цього часу дошкільного закладу не було. Про це повідомив головний спеціаліст відділу загальної середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації Тетяна Гаркавенко. За її словами, в Хмельницькій області працює 752 заклади дошкільної освіти. Цього року відкрили 3 дитячі садочки. На місці працює наш кореспондент Андрій Гуменний. Від нього ми почуємо подробиці у наших випусках новин о 19 та о 20.30. За 22 тисячі літрів молока не повернула гроші жителям сіл Залісся, Друге та Думан, підприємиця села Нігін Кам'янець-Подільського району. Про це говорить жителька села Думан Світлана Ткачук. Вона додає, що особисто здала 6773 літри молока заготівельниці, за які мала би отримати 30 тисяч гривень. Анастасія Збродова зустрічалася зі здавальниками молока. Валентина Іванюк, жителька села Залісся Друге Кам'янець-Подільського району, розповідає, з 2016 року здавала молоко підприємиці сусіднього села Нігін. До квітня 2018-го жінка розраховувалася за молоко, а з травня по серпень гроші не віддала. У мене було 3 штуці корови, худоби, мама старенька, тато старенький, і я одна обходила ту худобу, щоб я в 4 часа здавати, вставала, щоб здоїти, здавала, а вона обманула. І не тільки мене, всі, і Дубинку, і всі села, окружні села, всі обмануті. І все то говорила, обманювала всіх людей. От. І це 8, мені річно вина, 8,5 тисяч гривень. Ми їздили до неї кілька разів додому, просили її. Добре, я віддам, і ми так вірили і здавали. У мене, наприклад, липень, серпень, вересень, у мене 5200 вона мені повинна віддати. І от до цих пір не знаю ніякого результату, і зверталися ми в районну міліцію, там ми писали заяви, там теж ніякого результату нема. Світлана Ткачук проживає в селі Думан Кам'янець-Подільського району. Каже, здала 6773 літри молока, за які мала би отримати 30 тисяч гривень. Жінка додає, на телефоні дзвінки підприємиця відповідає смс-повідомленнями. Смски, вона дуже багато смс-ок писала. То мама слаба, то сестра слаба, то віддам нині, віддам завтра, віддам через тиждень, але до сих пір ніякого результату. Не хотіли здавати люди, вона прямо плакала на коліна, ставала, щоб її не лишали без роботи, бо в неї діти. Ми її вірили, здавали, копійки вона не давала. Вона казала, що я віддам вам, вірте мені. Жителі сіл Залісся 2 та Думан сказали, що підприємиця, яка не розрахувалася за отримане молоко, на їхні номери телефонів не відповідає. Тому я спробую зателефонувати зі свого. На мій телефонний дзвінок жінка теж не відповіла. Староста сіл Залісся Друге та Дубинки Віталій Сьомко каже, підприємиця ігнорує звернення від сільської ради. Перші роки вона розраховувалася з людьми, кажуть, що були неї дуже задоволені. Останні 2 роки почалося таке, що не всім почала віддавати гроші. Хто до неї сильно надзванював, тим одним віддавала гроші, потім другим не віддавала. Ми робили до неї від імені голови звернення, і я возив в Нігін це звернення від людей, що просимо розрахуватися з людьми, оскільки будемо звертатися до суду. Вона ігнорувала ці всі. Віталій Сьомко додає, восени минулого року з листом від сільської ради звернулись до Кам'янець-Подільського районного відділу поліції, де їм відповіли, заява має бути від конкретної особи. Тоді, в січні цього року, до поліції звернулися жителі цих сіл, написали заяву на підприємицю, але, каже Валентина Іванюк, відповіді не було. Начальник слідства майор поліції Сергій Васильєв прокоментував дану ситуацію так. Одна з недобросовісних закупівельників молочної продукції набрала в людей продукцію, тобто молоко, і не порозраховувалось відповідно отриманих товарно-матеріальних цінностей. Станом на сьогоднішній день кримінальне провадження перебуває в провадженні, здійснюється вичерпний перелік процесуальних та слідчих дій для встановлення істини в справі і збору відповідно доказових матеріалів, щоб пред'явити підозру або спростувати дане твердження. Сергій Васильєв додає, відкрито кримінальне впровадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Послугу з безкоштовного вивозу гілля з території приватних будинків обласного центру планують запустити у листопаді. Про це кореспондентам Суспільного розповів начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. За його словами, послугу планували запустити сьогодні, 1 жовтня, проте перенесли старт на місяць. Графік, по суті, вже є. Ми планували то робити його з 1 жовтня, але широку інформаційну кампанію поки що не вдалося провести. Відповідно, я думаю, ми його на місяць ще перекладемо. Я вважаю, що буде з 1 листопада. Зараз на виході вже інформаційна листівка. Інформаційну листівку ми плануємо доставити в кожну хату приватного сектору, зібрати попередньо ще голів квартальних комітетів, їх про це повідомити. Ну а потім вже хто не буде виконувати правила, ті люди будуть притягнені до відповідальності. Сьогодні у Хмельницькому змінюється графік постачання гарячої води для споживачів міського комунального підприємства «Хмельницьтеплокомуненерго». У будні воду подаватимуть з 6 до 9 вранці та з 17 до 23 ввечері. На вихідні та в святкові дні гаряче водопостачання здійснюватиметься з 7 до 23. Про це повідомив директор «Хмельницьтеплокомуненерго» Володимир Скалій. За його словами, в осінньо-зимовий період з 1 жовтня цього року до 1 квітня 2020 року гаряча вода подаватиметься за зміненим графіком. Водопостачання з 10 до 16 години сьогодні призупинили на двох вулицях Хмельницького через планові роботи з приєднання водопровідних мереж. Повідомляє прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницьводоканал» Сергій Буряківський. Це вулиця Молодіжна, будинки за номерами 17, 19 та 21. І вулиця Інститутська. Тут не буде води у 9 будинках 17, 17/1, /2, /3, а також 19, 19/1, /2, /3 та номер 21. Від сьогодні в Україні виводять з обігу монети номіналом 1, 2 та 5 копійок. Про це Суспільному повідомив заступник голови Національного банку Сергій Холод. Українці зможуть без обмежень та безкоштовно обміняти ці копійки у банках упродовж наступних 3 років. Подробиці в сюжеті. Ось 5 копійок, по 5 копійок. Ось по 2 копійки. Черкащанка Ольга Занора перераховує монети, які сьогодні обміняє на купюри в банку. Жінка розповідає, що користуватися ними незручно. Кошельки тріщать від мелочі і зараз у магазині вже не хочуть їх приймати. Раніше розраховувалася я ними. Ну, і, а потім потихеньку і насобиралося. Вроді як хотіла насобирати і комусь у подарок дати. Опісля перерахунку дріб'язку жінка пішла до банку, який розташований найближче до її будинку. Пенсіонерка збирала монети номіналом 1, 2 та 5 копійок 3 роки. Інші обмінювати не буде. 25 в мене залишилось, і по 50 залишилось, і по гривні я збираю. З 1 жовтня монети не прийматимуть під час розрахунків за товари та послуги, а Національний банк України почне вилучати їх із готівкового обігу, розповідає заступник голови Національного банку Сергій Холод. І додає, згодом планують вилучити деякі банкноти. У перспективі банкнотно-монетний ряд гривні скоротиться із 17 до 12 номіналів. Так він наблизиться до найбільш вживаної світової практики. Усього залишиться 6 номіналів монет і 6 номіналів банкнот. Це зробить готівкові розрахунки зручними, простими та комфортними. Пенсіонерка Марія Лихоманова розповідає, що монети у гаманці не носить. Монетами я користуюсь, як мені дадуть здачу у магазині. То я стараюся їх швидше сплавити, щоб вони в мене не були, тому що дуже неудобно ними користуватися. Що даси її за одну копійку або ще десь загубиш, дуже маленькі, дуже такі невзрачні, погано їх видно, та ще й нам старикам треба придивлятися добре. Нагадаємо, що рішення про виведення з обігу монет номіналом 1, 2 та 5 копійок ухвалили 25 червня. Також Нацбанк цьогоріч 25 жовтня вводить в обіг нову банкноту номіналом 1000 гривень. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Хмельницькі кіокушинкай-каратисти, майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та майстер спорту Олександр Тимець виступатимуть на чемпіонаті світу в столиці Японії – Токіо 9-10 листопада цього року. Заслужений тренер України з кіокушинкай-карате Іван Шимків повідомив, Олександр успішно пройшов відбір на участь у змаганнях в складі національної збірної України. Крім хмельницького спортсмена, в Японію поїдуть Юрій Дума з Львова та Анатолій Журавель із Полтави.
Зі слів тренера, жінки на чемпіонаті виступатимуть не за свої країни, а за континенти. Альона Вересняк – одна із 12 каратисток, зарахованих до складу збірної Європи. Перший бій, розповідає Іван Шимків, Вересняк буде з титулованою японкою Саяка Като. І цей поєдинок буде важкий, додає тренер. Стосовно тимця, то він проведе перший бій зі спортсменом Аргентини. У разі перемоги українець матиме реванш із суперником, якому програв 4 роки тому на чемпіонаті світу – литовцем Лукасом Кубілісом. У наступний понеділок спортсмени та їхній наставник вирушають у Київ на підготовчі збіри. Нагадаю, чемпіонат світу з кіокушинка і карате відбувається раз у 4 роки. Наступний наш випуск вийде в ефір о 17 годині і підіб'ємо інформаційний підсумок дня вже о 19. Зустрінемось.